Проект податкової конституції держави уже вдруге за літо зазнає змін. Численні зауваження та пропозиції від народу призвели до народження другого варіанту кодексу, а отже й до другої хвилі його всенародного обговорення. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Проект податкового кодексу сьогодні можна побачити на сторінках газети «Урядовий кур'єр» від 3 серпня 2010 року. Проте для більшого розуміння громадськістю усіх запропонованих нововведень уже другої редакції закону податкові органи міста та області 3 дні поспіль проводили презентацію проекту кодексу за участю представників міської влади, громадських організацій, спілок та асоціацій підприємств та підприємців. Наша мета поспілкуватися, по якій є корисні пропозиції, чи на вашу думку корисні, ми обов'язково їх візьмемо на замітку і ми обов'язково передамо на центральний рівень. Після презентації основних положень оновленого документу від платників, як і очікувалось, почали надходити конкретні пропозиції та зауваження. Переважно вони стосувалися чіткого прописування правил гри на економічному полі, які були справедливими для усіх сфер бізнесу. Що стосується спрощеної системи, ми пропонуємо, якщо ми вводимо податкові канікули, керуватися нормою господарського кодексу про рівність перед законом всіх суб'єктів господарської діяльності. Тобто і для фізичних, і для юридичних осіб, податкові канікули встановлюються, нехай при цих же нормах, 300 і так далі, але без всякого розмежування по видах діяльності. Зважаючи на досить суттєві зміни в оподаткуванні, за якими усім доведеться працювати уже з наступного року, представники підприємницьких кіл пропонували встановити річний мораторій на штрафні санкції від контролюючих органів, допоки усі пристосуються до нових правил. Хотілося б, щоб закон, податковий кодекс пройшов таку от річну апробацію. Тобто ми практично ніхто нічого не втрачає. От. І ми, як кажуть, більш підготовлені, війшли вже в 2012 рік, де ми будемо повністю нести відповідальність. І платники податків, і податкова відповідь. Загалом підприємці висловлювали переконання у тому, що і другий за це літо варіант кодексу потребує ретельного коригування. І саме громадським організаціям та об'єднанням слід активізуватися і відстоювати свої інтереси у цьому законі. Я звертаюся до платників податків. Ми отримаємо той кодекс, який зможемо відпрацювати, закачавши рукава і зробивши всі клави, які нам потрібні. І вимагаєте у влади прийняття такого кодексу, який буде чіткими, прозорими і всім зрозумілими правилами гри. В свою чергу представники податкових органів закликали суб'єктів підприємництва, громадські організації платників та громадян області протягом серпня звертатися до кол-центрів, які зосереджені майже у всіх ДПІ регіону, з пропозиціями щодо обговорення проекту податкового кодексу. Такі пропозиції узагальнюватимуться і надсилатимуться авторам проекту з метою його вдосконалення.